Минулої ночі жителі Криму повідомляли про серію потужних вибухів. Близько 1-ї години сильний вибух пролунав у районі міста Саки, а близько 3-ї години ночі кілька вибухів було зафіксовано у Севастополі. У районі Маккензієвих гір працювала російська система ППО, обстрілюючи українські дрони. Вранці російське Міноборони заявило, що збито 17 дронів над Кримом і ще 15 над Чорним морем. Водночас українські джерела не виключають, що під ударом опинилися російські військові склади та системи ППО. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що за останню добу Росія випустила по Україні близько 415 дронів різних типів і понад 40 ракет. Під атаками опинилися 15 областей України, дрони перетнули і кордон Польщі. У самій Україні зафіксовані жертви і руйнування. Загиблі та поранені на Житомирщині, пошкоджені цивільні об'єкти у Хмельницькій та Вінницькій областях, руйнування на Черкащині і пожежі на Волині. Польща скликає екстрене засідання уряду та оголосила мобілізацію резервістів. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на інциденти з перельотом російських дронів у повітряний простір Польщі. Він наголосив, що безкарність Путіна лише зростає, а слабка реакція Заходу провокує Росію на подальші агресивні дії. За словами Сибіги, настав час дозволити країнам НАТО використовувати свої можливості для перехоплення ворожих ракет і дронів у небі України, щоб зупинити ескалацію. Уже 3 роки кримськотатарський політв'язень Сервер Закір'яєв безперервно перебуває у штрафних ізоляторах колонії номер 1 у Тульській області Росії. Його дружина розповідає, що влада постійно чергує йому ЄПКТ, ШИЗО, не даючи можливості працювати, телефонувати додому чи бачитися з родиною. На волі в Бахчисараї на нього чекають 13 дітей, однак російська репресивна система свідомо позбавляє його права на родинні контакти. Це ще один приклад цілеспрямованих знущань над кримськотатарськими в'язнями совісті. Сьогодні кримські татари відзначають День рідної мови, свято, яке покликане підтримати і зберегти мову корінного народу України. В Україні створюються умови для розвитку і популяризації кримськотатарської мови, зокрема через освітні та культурні проєкти. Водночас, на тимчасово окупованому півострові ситуація протилежна, скорочується кількість класів з викладанням рідною мовою, а у судах забороняють говорити кримськотатарською. Попри це, громада продовжує боротися за збереження своєї мовної ідентичності. На півострові знову зростають ціни на пальне. Якщо наприкінці серпня літр бензину А-95 коштував майже 71 рубль, то зараз ціна вже піднялася до 73. Правозахисники наголошують, що з червня ціни стабільно ростуть приблизно на рубль щотижня. У середньому бензин у Криму дорожчий на 8-10 рублів, ніж у всіх регіонах Росії. Це додатково ускладнює економічну ситуацію для місцевого населення, яке і без того потерпає від нестачі пального та перебоїв у постачанні. Журналісти проєкту «Схеми» разом із Білоруською службою «Радіо Свобода» та естонськими виданнями зафіксували будівництво нового військового об'єкта на території колишньої радянської бази «Військовий табір номер 25 Павлівка» неподалік Мінська. За даними супутникових знімків, площа будівництва перевищує 2 квадратні кілометри. Тут уже зведені склади та ангари для техніки, а також закладені фундаменти для нових приміщень. Експерти припускають, що база може стати місцем розгортання російського балістичного комплексу «Орешник». Влада Білорусі публічно про цей проєкт не повідомляє. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила, що Європейський Союз надасть Україні кредит у 6 мільярдів євро. Ці кошти профінансують із прибутків від заморожених російських активів і спрямують на виробництво дронів для українських сил оборони. Фон дер Ляєн підкреслила, що Україна демонструє винахідливість, а тепер настав час для масштабування виробництва.
Це допоможе зберегти перевагу на фронті та зміцнити оборону. Сьогодні, 10 вересня, у Франції відбувається масштабний день протестів під гаслом «Block Everything». Демонстранти виступають проти економічної та соціальної політики президента Еммануеля Макрона. Вже зранку протестувальники перекривають дороги, палять сміття, вступають у сутички з поліцією та підпалюють автобуси. Такі акції супроводжуються хаосом у багатьох містах країни і стають серйозним викликом для уряду. Президент США Дональд Трамп через свого представника Джей Ді Венса заявив, що не вбачає сенсу у подальшій економічній ізоляції Росії. За його словами, головне завдання зараз завершити війну в Україні і досягти мирного врегулювання. У разі закінчення війни Білий дім готовий до повного спектра продуктивних домовленостей із Москвою в економічній сфері. Президент США Дональд Трамп у своєму відеозверненні пригадав трагічне вбивство 23-річної української біженки Ірини Заруцької в Північній Кароліні. Він показав кадри з камер, де підозрюваний нападає на дівчину у потязі. Трамп використав цю подію як приклад провальної політики демократичних мерів, які, за його словами, випускають на волю небезпечних злочинців. У Білому домі додали, що підозрюваний раніше щонайменше 14 разів притягувався до кримінальної відповідальності.